працює там. Леса, дякую. На когось, українці насправді найпрекрасніші люди, які можуть бути. Треба нам створити для них умови. Треба створити умови для інвесторів, щоб вони зробили тут нам робочі місця, і ми будемо розбудовувати свою державу. Шановні українці, не даємо сплюндрувати нашу державу. Покоління наші боролися за те, щоб мати незалежність, щоб Україна стала центральною європейською державою. Ми не маємо права дати можливість ні Росії, нікому іншому у світі. Таня, дякую, що ви носите нове життя право під серцем, нову особу під серцем. І це, напевно, найкраще, що може бути. Ви душею хочете. Ще буде під холодний душ вискочити два відра води холодної на себе, і через один день все пройде. Як сталася знову біда. Для майданівців потрібно речі, ну, думаю, що з їжі це хліб, м'ясне щось. Якщо брати з одягу, це, напевно, теплі шкарпетки, це дуже важливо, калісони, рукавички, щось таке, тобто светрики якісь, це необхідно. Те, що зберігає тепло, тобто шкарпетки теплі обов'язково, тому що це найважливіше. Слава Україні! Слава Україні! Рішення переможне, це що має бути? Ану скажіть мені. Банду геть! Банду геть! Щойно мені тут поступила інформація, що тут злодюжка такий бігав, і козаки зловили його. Бачили, що він крав, зловили, зараз будуть виводити на сцену того, хто крав тут на Майдані. О, цікаво, хто познайомився з чоловіком на Майдані. Таня познайомилася з чоловіком на Майдані ще у 2004 році. Ну і класне подружжя, я вітаю вас. Так що, хто, люди, приїжджайте сюди на Майдан. Крім того, що відстоювати права, тут є життя, так, життя, яке вирує. Тобто люди можуть пізнати один одного в різних сферах життя. В праці, в відпочинку, в спілкуванні, в тому, щоб віддати життя своє на барикадах напроти Беркуту. І в тому людина розкривається. І тоді люди закохуються на правді один в одного, і це класно. Їм 18-20 років, вони молоді дуже. Вони ще не розуміють, що відбувається навіть. У мене син такого віку. Ось. Але знаєте, у них же тактика така. Вони спочатку ВВшників пускають, таких молодих, а ззаді ці беркутовці йдуть, як загрять отряди. І дай Бог хто назад, то вони його палками штовхають, щоб він вперед йшов. Знаєте, як гарматне м'ясо використовують. А знаєте, скільки у нас міліція? 300 тисяч людей в неї, 300 тисяч осіб. А знаєте, скільки в нас збройні сили? 150 тисяч, два рази менше. Тобто, ну зрозуміло, що влада чого боїться? Не зовнішніх загроз, а всі сили на міліцію, там, на Беркут відправляє. Тому і ходять ці хлопці без сапог, без чобіт. Ось, я думаю, що нам треба дійсно будувати професійну, високопрофесійну, невелику армію, тому що великому ми не потягнемо. Але в будь-якому випадку треба, щоб там люди ходили в чоботах, а не без них. Бо я пам'ятаю, в 90-х роках то взагалі сел картоплю возили в частини,
командир відправляв до села і картоплю довозили. Думаю, що справді золотий унітаз трісне під Януковичем скоро. Зараз вже 10-ті роки наступного сторіччя, і все-таки якось, що треба хватить красти, а треба подумати вже і про народ, про армію, про збройні сили. Але цій владі це дуже важко доходить. Вона якось цього не розуміє. То її просто треба поміняти, щоб прийшли нормальні люди, які думали про державу, а не про свої кишені. Але я Марія, 858, дякую за цю інформацію. В принципі, я думаю, що маємо такого батька на небі, який не допустить проливу крові. Яким би там не були спецназівці, з якими би там м'язами не були, все одно Господь не допустить до цього. Він є найсильніший. Ви неодноразово говорили, що люди там ходять невідомі, збирають гроші, не давайте. Оця людина, от, вона вже другий день підряд цим займається. І другий тиждень. Да. Ми вже, от подивіться в обличчя і просто ніколи. О, і зараз виходять на сцену злодія, так, який крав. Що ми зробимо? Значить, ми його зараз передамо в міліцію. Є там заява від людини, що вкрала вона. Ну, є злодій, бачите, посередині в білому чорна шапочка, який крав гроші. Козаки слідкували за ним, бачили, як він крутився біля різних палаток і зловили, як він крав гроші. Це Богунівці з Вінницької області. Василь, добрий день. Я знаю цих людей, козаків, бо я сам належу до полку Богуна Михайла Коротін. І це наші хлопці піймали, давно за ним слідкували і піймали. Дивіться, люди. Я зараз передам слово своєму колезі, який буде формувати колонну на апеляційний суд на підтримку наших побратимів. У нього є там навіть позитивна новина. Хочу сказати, що неймовірна кількість наших побратимів прийшла до Міністерства внутрішніх справ. Там, зрозуміло, стоїть міліція, вони бояться нас, але все рівно ми підійшли якнайближче до міністерства, до вулиці Богомолця і пікетуєм зараз Міністерство внутрішніх справ України. Вони просто вражені тією кількістю народу, які прийшли до них виразити свою громадянську позицію. Лів'яна Наталя Голубець, дякую, що ви з нами. Слава Україні, шановні майдани! Про безхатчиків не згадували, принаймні, як я є, то не згадували на сцені про них. Зараз ми тут всі стоїмо. Який день, нам холодно, неприємно, але ми тут всі разом, і нас тут зігріває бочки, вогонь, комфорт, у нас є їжа. Але є багато наших побратимів, які до 1 грудня, 1 грудня під адміністрації і після зазнають одиночних, але серйозних утисків з боку влади. Зокрема, 9 хлопців, які затримали під адміністрацією, це випадкові люди, які можуть бути такі самі, як і ми, вони однакові з нами. Так само громадяни України, які просто вийшли на протест. Їх схопила система, била, мучила і зараз хоче садити. Але ми чому на Межгір'я будемо їхати, Таня? Протести під Генпрокуратуру, визначати лідери опозиції, вони оголосять, чи поїдемо, чи ні. Я думаю, що зараз це не найважливіша річ. Хлопці випускають. Позавчора 4 відпустили, вчора 2. Але це з тим чуваком просто його передадуть міліції. Як ми з вами ніхто тут не буде лінчувати його. Силу, мирну силу. А підозрює, що міліція його відпустить. Тому, будь ласка, зараз формується оперативна колона до апеляційного суду. Справа від вас, Остап, є прапори Демократичного альянсу. Ми формуємо колону для підсилення колони, яка прийшла сьогодні о 8 ранку. Будь ласка, долучайтесь. І ми підемо виручати наших хлопців. Я думаю, що його так принизити треба, щоб бачила вся країна, як він крав людей з різної. Це треба, щоб всі бачили. Може, це якраз буде момент його спасіння, хто знає. Показали перед всім, стидно в очі, потім буде дивитися. І можливо, це буде якийсь момент скрушення серця цієї людини. Можливо, ні, важко сказати. А зараз, шановне товариство, співак та композитор Володимир Вермінський. Цей собрат Януковича поцупив гроші. Місто Тернопіль. Мочити його не треба, його віддадуть міліції. Всі знають, що це за місто. Оформлять акт і віддадуть. Славне місто Тернопіль! Слава Україні!
Для вас вітання і солідарність з містом Тернополем, Західною Україною. Схід і Захід разом! І з піснею! Я думаю, що рук ми не будемо відрубувати нікому. Я думаю, що ми маємо створити правову державу. І де суд лінча ніколи не матиме місця. По незбираних яблуках. Можливо, хто знає, чи момент розкаяння, чи ні. Але варто показати всім людям. Він крав всіх людей. Ми маємо право це все робити. Щоб він всі побачили, хто крав. І палали під небо. Свічі кинути хат. Валерій Котенко, слушне зауваження. Міліція його не відпустить, а перенаправить на антимайдан, як наказання. Лісові генерали. Наділив Бог сповна, вистачало звитяги. Ну, Вакарчук тут з'являвся, не постійно так, а він з'являється. Може, в нього якісь проєкти, контракти. Я думаю, що, можливо, там підписані якісь контракти, він мусить концерти якісь проводити. Щодо Пономарьова, то я не бачив його, не знаю чому. А коли за край неба... Файне місто Тернопіль, дякую, що ви з нами. Залишивши синами. Вакарчук приходить час від часу. Він не є постійно, як Руслана тут, але буває тут. І везли сім'ї ті до Сибіру. І я Пономарьова також не бачив ще жодного разу. Не знаю, чому його немає. Наділив Бог сповна, вистачало звитяги. Відваги і честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться до кола. Депутат Царьов – це хвора психічна людина, не варто слухати тої людини. Ренка, дякую за цю інформацію, що завтра ОК «Нельзи» буде давати на Майдані концерт. Владислава, дякую, що ви з Іспанії, ціла Іспанія з нами. Виростали сини, люті біди війни. Стрий, дякую, що ви з нами, Марися. Під снігам та борам, у продовженні сниця. Я думаю, що Майдан вже нічого не боїться. Якби люди боялись, вони б не вийшли в Майдан. То нас вже не залякати. То вже перемога. Я казав, що це перемога. Люди вийшли і вони не бояться вже нічого. Лісові генерали. Наділив Бог сповна. Вистачало звитяги. Відваги і честі. Лісові генерали. Та життя ж не війна. А чому так мало певіць, як Руслана тут є? Це стан духа, так? Можна робити все тільки за гроші, а можна робити від щирого серця. І Руслана настільки геніальна людина, що вона робить все від щирого серця, так? Є в неї професія, а є громадянська позиція, так? І вона висловлює ту свою громадянську позицію, вона солідарна з людьми. І це дуже важливо. Вона виросла серед людей, вона має прекрасного батька, який її формував. Тобто, дуже важлива формація її як людини в дитинстві. А інші все за гроші тільки роблять, так? Їм добре, бо вони мають гроші і мають все глибоко в дупі. Чи народ є тут, чи немає тут, чи народ страждає, чи не страждає. Чи обманюють його, чи не обманюють. Вони мають гроші, вони незалежні і мають все в дупі. Тому часом бідність, вона дуже класний дар Божий, тому що бідність, вона породжує солідарність з іншими людьми. Хто багатий, то він незалежний і тому може не виходити напроти інших людей і не співпрацювати. Так що бідність – це такий місточок до солідарності з іншими людьми і вміння жити з іншими людьми. Наш 13-й армійський, раз, два, три! Наш 13-й армійський, раз, два, три! Рамен, дякую дуже. Українське військо, раз, два, три. Шаленіть в небі сіль.
присяги, серце кличе до звитяги, честь, панове офіцери, раз, два, три. Шаленіють у небі стяги, серце кличе до звитяги, честь, панове офіцери, раз, два, три. У найважчі години, раз, два, три. Всі солдати побратими, раз, два, три. Корпус повний за взяття, командиру сім за батька, честь, панове офіцери, раз, два, три. Корпус повний за взяття, командиру. Владислава, дуже дякуємо, що ви нас дивитесь і ви з нами. Офіцери, раз, два, три. Для справжніх бояків. Купіло, Янукович боїться і антимайдана. Тому що там треба платити гроші, і все, щоб саме не заплатили, тому і він там не з'являється. Я думаю, що його ніде не люблять. За гроші не купиш любові. Наступний і найцікавіше, що тут зароджується на Майдані дружба, любов, якої не купиш ні за гроші, ні за що. Так що їдьте сюди, люди, і вчіться любити. Раз, два, три. Буде ще родинна ватра. Раз, два, три. Від Донецька до Львова, наша слава Калинова, честь, панове офіцери, раз, два, три. Від Тернополя до Львова, наша слава Калинова, честь, панове офіцери, раз, два, три. Можливо, от ваші смски, Владиславу, не доходили до Руслани вночі. Можливо, я не знаю чому. Ну, але є як є. Зрештою, багато смс-ок і доходить. Може, перевантаження, можливо, блокують з-за кордону ті смс-ки, важко сказати. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Будуть труднощі війни, раз, два, три. Збережемо самостійність, раз, два, три. Струнко, хлопці, на знамена, всім згадають поіменно. Честь, панове офіцери! Раз, два, три. Струнко, хлопці, на знамена, всіх згадають поіменно. Честь, панове офіцери, раз, два, три. Струнко, хлопці, на знамена, всіх згадають поіменно. Честь, панове офіцери, раз, Леона, два, дякую за інформацію, три. Що вашому батькові пропонували 200 гривень за те, щоб поїхати на Майдан. Напевно, на Маріїнський, а може ж на Європейську площу. Дякую за цю інформацію. Будемо знати, скільки там їм платять, пропонують. Наступна пісня має таку назву. Будьмо сильні духом! На морозі не є, на морозі холодно, любити дуже просто, тому що серця ще більше розігріваються. Так, тут багато любові. Це не ідеальне суспільство, тут є свої негативи такі, які вилазять з кожної людини. Тобто кожна людина має багато позитивів, багато негативів, на то вона і людина. Ну, але любов – це вміння сприйняти себе таким і давати все, що найкраще зі свого серця. І тут люди дають все, що найкраще зі свого серця. Так, Руслана – це така українська Жанна Д'Арк. Але я думаю, що вона не є українською Жанною, вона просто є українською Русланою, так? Жанна Д'Арк, вона для французів, бо вона Жанна Д'Арк, а в нас є Руслана. Міквел, вітаю! Херсон, дякую, що ви з нами. До речі, позавчора, вчора люди ходили собі до адміністрації президента, де стоять внутрішні війська. Там хлопці всі при пам'яті, їм так хочеться стояти біля охороняти Януковича. Напевно, так само, як нам йти в Таєжний Союз. Ми пройдемо
нещаним Києвом і прокотим історії міс. Ну, то якщо у Львові всі в магазинах «Алло» підуть з тих магазинів «Алло» на Майдан, то я думаю, що такого не будуть казати. Якщо ви будете солідарними, всі зізвольнитеся і перестанете працювати, то мережа це завалиться, може не завалиться, але просто-напросто то директора зрозуміють, що ви маєте право на свою власну позицію. Перестаньте боятися. Якщо ви добре орієнтуєтесь в мобільних телефонах, то можете знайти собі роботу ще деінде. Не бійтеся, головне не бійтеся, так сказати свою позицію. Оголошуйте збір! Слава нації! А тепер можете навіть і погрітися тишечки. Хто замерз? Та волонтерів на кухню, охорону Майдану, напевно, що потрібні волонтери. Тобто там є біля сцени така будка, така палатка, волонтери написано. І там приймають до волонтерів і розподіляють, куди ви потрібні. Тобто можете там підійти безпосередньо і можете там вже знайти діяльність, вид діяльності, який вам до душі. Можна і на охорону, хто є таким сильним хлопцем, можна на кухню, можна тут з козаками куліш варити, тобто роботи тут є маса. Рідну Україну, чи загину в чужині, за країну... Медиків недавно оголошили, що також потрібні, тому що це фах, який... можуть виконати тільки певні спеціалісти, напевно, медиків особливо потрібно, вони вже вичерпуються фізично, як працюють цілу добу чи дві доби без сну. Так що, хто має медичну освіту, то дуже-дуже потрібні тут є. Скільки ти ще треба, все, що бачить на кухні, Іквал. До землі небо. Класний жарт. Місто Ковель, регіони дають по 300 гривень. Прошу висловити ганьбу на всю Україну. Так, ганьба за це. Я думаю, що регіони всіх будуть кидати. Вони будуть обіцяти по 300, по 400 гривень. І потім їх не дадуть, і багато людей просто перейдуть до нашу сторону. Я певний на 100% в цьому. Слава, це Яник, оператором зараз є. Чуєте, що я шмаркаю? Вибачте, що трошки засмічую тим шмарканням ефект, ефір. Схід і захід разом! Я бачу тепер, що людей додається, тобто люди, які вже кияни пробудилися, доходять сюди, і це дуже-дуже позитивно. Олександр Лес, насправді, якщо вони кинули цілу країну, то вони й тих, хто на антимодані також кинуть. І це я певний на 300%.
Ви найкращі! Молодці! Володимир Вермінський, люди, не бійтеся, нехай собі їдуть. Не бійтеся, що їде там. Нехай противники їдуть, ті, хто за гроші збираються тут стояти, невідомо чого. Нехай їдуть, бо Боже провидіння настільки сильне, що він може все перемінити, абсолютно на краще. Так що не бійтеся. Бачите, всі речі, які робив зле Янукович, всі, які ми мали бити Майдан, привели до того, що Майдан щораз збільшується. Чим раз тим більше стає. Так що, я думаю, що і тут таке саме буде. Протестні акції проти цієї ганебної влади. Будь ласка, долучайтеся до нас з кожного міста України, щоб нас було ще більше, щоб ця влада бачила, що ми тут мирною акцією домагаємося свого справедливого права волевиявлення і зміни цієї влади. Чесні вибори, зміни президента, зміна парламенту, обрання нового парламенту і нового президенту. Оновлення України. А зараз у нас є гість з міста, здається, Івано-Франківськ, так? Вітаємо. Представте, будь ласка. Я просто Руслана. Не лежичко і не писанка. Я просто Руслана. З Івано-Франківщини. Я вас вітаю. Слава Україні! Я дуже пишаюся вами, я дуже зворушена і схвильована, тому що дивіться, як ми сьогодні відстояли, як нам швиденько ніч промайнула, як нас Руслана запалювала своїми піснями, своїми бесідами і так далі, і так далі. Я не політикан, я просто вчуся, але я пропрацювала в поліграфії, заробила пільгову пенсію, дотепер не отримала, тому що у нас тверда влада. Але я не про це. Я просто хотіла сказати, яка ми нація, які ми довірливі люди, які ми порядні і чесні. І тому ми страдаємо. Тому що хто би не проходив, ми всіх зустрічаємо хлібом і сіллю і всім кланяємося. І ми завжди думаємо, може з тими нам краще буде, а може з тими нам краще буде. Але ми поки що нічого не добилися. Ми були під австріяками, під поляками, під москалями. Нам треба було того? Звісно, Нацген. Всі дії Януковича не тільки надають сили народу. Я думаю, що ця субота-неділя ще більше надасть сили народу. І додавить ще людей сюди. Доблять нас далі, розумієте? Але я думаю, що ми не дамося вже тепер. Тому що ми вже побачили, що ми зробили. Розумієте? Вроде 72. Киян Києві немає, тільки залишили свого день. Нам не треба було тої влади. Кияни є багато. Богу дякувати, ввечері ще прийдуть. І завтра цілий день, післязавтра кияни будуть тут. Розумієте? Нас не питав ніхто. Ми не винні. Ми просто пострадали. Зі сцени голос жінки з Івано-Франківщини, яка просто простим щирим серцем говорить, наскільки вона захоплена, що тут є. Не видіти, а бачити. І ми маємо мати бачення наше, порядне і таке далеке. Ми маємо правильно бачити, бо нам треба тепер бути навіть уважними, бо ще багато лишилося злодіїв і багато лишилося фальшивих і багато лишилося хитрих. Так що нам тепер треба бути дуже пильними і уважними. І ще одне хочу сказати. Дмитро Шепель, дякую за інформацію. Ні австріяк, ні москаль. Ще 10 автобусів дає Запоріжжя, супроводжує сюди до Києва на Антимайдан. Нехай їдуть. На яких ми могли зараз би заробляти гроші, а ліси так само наші були. То що ми тепер хочемо? Щоб нам що? Повернули наші землі, наші надра і посадили нам наші ліси. Ми хочемо цього? Хочемо! Я дуже рада за нас усіх. Ми всі відстояли. Ми, може, сьогодні поїдемо додому, а якщо попросять, може, ми ще лишимося. Але ми боги. Валентина, дуже дякую. Я думаю, що виздоровію невдовзі. Принаймні, одну річ я вже зробив. Виспався сьогодні, вперше спав за останні 5 днів, так добрих 8 годин чи 9 поспав, і це добре. Це вже добрий фундамент для одужання. Сидів у каталажці в Києві, який виборював Україну, і його визволив поляк. Але він теж сьогодні живе
ходить на мітинги, але все одно не боїться і радий тим, що ми все-таки щось хочемо змінити. Так що я прошу, слава Україні! Олександр Олекс, дякую за це.